Доброго дня. Степан Ількович, скажіть, будь ласка, що ви думаєте про справу Медведська та Поліщука? Мене обурює, що це абсолютно сфабрикована справа проти українських патріотів. І я це розглядаю в контексті боротьби нинішнього режиму Порошенка з українськими патріотами. Це вже вирисувалося таку систему. Він страшенно боїться, знає, за що боїться, за свої злодіяння, за грабунок України, за здачу України Путіну, за змову. Він розуміє, що рано чи пізно прийдеться відповідати. Тому він робить зачистку. Почав зачистку досить інтенсивно від українських патріотів. Я думаю, якщо він не схаменеться, то погано закінчить. Хотілося б, щоб це якомога швидше, чим більше українців зрозуміли, що відбувається в Україні, хто такий Порошенко і його банд формування мафіози. А хто він такий? Ну, він це типові мафіози, це менажера, ненаситний покидьок, для якого Україна... Тобто як Янукович чи як? Він нахабніший. Ще нахабніший, ніж Янукович? Янукович трохи боявся. Він не такий був повороткий. А ця сволота, знаєте, вона більш розвинута і більш небезпечна. А ми гадали, якщо людина володіє англійською, якщо вона має освіту, то це вже буде інтелігентна. Якщо людина не любить України, а ненавидить її, бо він боїться українців, то він ненавидить, розумієте? Він любить тільки прибутки. Для нього матеріальне, іншого в нього цінності нема. І то, хто навколо нього прилетить. А ви це зрозуміли по справах, які після Майдану нашого президента нинішнього. Але ви хіба, чи ви це знали? Знаєте, я зрозумів, куди він... Бо у мене були сподівання на цю людину, наприклад. Я зрозумів відразу, куди він веде Україну, після того, як він зустрічався з Путіним в Нормандії. Я навіть тоді вже в інтернеті розмістив статтю свою. Ну, і відтоді я зрозумів, що він в змові з Путіним. І він готовий на все, він готовий розміняти, що він фактично робить, Україну на свої бізнес-інтереси. Для нього неважливо, що буде з Україною, якою вона буде. Він би погодився бути тут гауляйтером, розуміти, генерал-губернатором Малоросії. Аби статки тільки, не аби постраждали. Тільки можна було панувати і грабувати. Розумієте? Це має зрозуміти, чим більше українців, скажіть, чим більше тоді, тим буде краще. Чим відрізняється справжній патріот? Від того, який лише вишиванку надів та каже «Слава Україні». От як відрізнити? Ну, я взагалі не розумію, що таке не справжній патріот. Справжній патріот – це… Не справжній – це пан Порошенко. Справжній патріот – це той, хто дійсно своїми вчинками, своїми діями доказує, що він любить Україну, що це його рідна земля. Ну, що він любить свою культуру, свою мову, нашу природу, нашу землю. І намагається, так би мовити, чесно служити своїй батьківщині. Все, своїми вчинками, а не словами, вишиванками, зовнішніми атрибутами. Знаєте, патріотизм тут сидить і тут має сидіти. І тим має людина керуватися, тоді це патріот. Ну, так я розумію. Я інакше не розумів ніколи. Саме я так розумію. Дякую.